Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «CityMax». На оригінальній банці від компанії «CityMax» має бути зазначено фотозображення даної культури, логотип, назва культури – це капуста білоголова, золотий гектар, рік врожаю, партія, маса нетто, дата пакування та кінцевий термін використання. Також має бути зазначено, що дане насіння оброблене тірамом. Нижче інформація щодо імпортера в Україні. З іншої сторони банки зазначена на іноземній мові інформація від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.